Своє професійне свято 23 червня святкують державні службовці. День державної служби відзначається в Україні щорічно з 2003 року у День державної служби Організації Об'єднаних Націй, згідно з указом президента від 4 квітня 2003 року. З нагоди свята держслужбовці краю зібрались на урочисті збори, які відбулися у приміщенні обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. На Івано-Франківщині в органах місцевої влади нині трудяться більше 7 тисяч державних службовців. Переважна більшість з них – це жінки, а також молодь у віці до 35 років. Це особлива професія і нелегка праця, зізнаються держслужбовці, яка потребує самовідданості, бажання служити людям та фаховості. Наш єдиний критерій підходу до підбору людей на державну службу. Перше – це високий професійний рівень. Друге – це освіта відповідна. Третє – це вміння працювати в нинішніх умовах, вміння працювати з людьми. І четверте – це чесність, це порядність державного служби. Ці люди, як патріоти державної служби, так говорити, працюють не по 8 годин, а по 10, 12 годин щоденно, а керівництво і більше, і в суботу працюють, і в неділю. Коли треба, виходимо на роботу, працюємо з тим, щоб вирішувати ті проблеми, щоб більш якісно надавати послуги нашим громадянам. Служити людям і державі – це два ключових завдання, що визначають сутність професійної діяльності кожного державного службовця. А з нагоди професійного свята кращих держслужбовців краю відзначили грамотами та відзнаками.